хочете отримати паспорт – почекайте. Кілька тисяч львів'ян не змогли вчасно отримати в ЦНАПах документи, що посвідчують їхню особу. Загалом у центрах надання адміністративних послуг протермінували оформлення, видачу та обмін майже 6 тисяч закордонних паспортів та паспортів громадянина України з безконтактним електронним носієм. Затримки зумовлені підвищеним попитом на ці послуги. Загалом кількість протермінованих заяв в листопаді становить на 37% більше, аніж у жовтні.